Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Під собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку помісної Української православної церкви, від святинь Києво-Печерської лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого істинного духовного покликання, від Михайлівського золотоверхого собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаю сердечні вітання з Великоднем. Нехай це світле вітання буде для нас нагадуванням про те, що світло завжди перемагає темряву, а життя незламне і вічне. Пасха – це не просто перемога життя над смертю, це також наріжний камінь нашої віри. Віру в можливість змін на краще, на нашу спільну силу та непереможність духу. Це свято підкреслює перемогу життя над будь-якими випробуваннями, нагадуючи, що найбільша цінність – це не лише здатність вистояти, але й можливість кожним новим днем знаходити сили для продовження шляху вперед, зберігаючи в серці надію та любов. Нехай воскреслий Христос принесе вам і вашим рідним надію та втіху, дарує сили та натхнення продовжувати йти вперед, незважаючи на усі перешкоди, бо воістину Христос воскрес!